Вона з Добропілля, що на Донеччині, а він з Гуляйполя, що у Запорізькій області. Якщо б не війна, кажуть, ніколи б не зустрілися. Марина Коваленко та Вадим Хижняк познайомилися у Запорізькій спеціалізованій школі-інтернаті «Січовий колегіум». Тут через війну переселенці знайшли прихисток. Пили кофе. Отак от приблизно, як тут знаходиться, стоїть чайник. Там всі збираються з чашками кофе. І всі, звісно, знайомляться, спілкуються. Ну, отак от почалося це спілкування. Почали спілкуватися, відносини почали розвиватися. То не левійка, п'яточка. Зробив їй кофійка. Розговорились, так і познайомились. Місяць тому у пари народився син. Його назвали Давидом. Ребенок желанний. Как бы не важко. Ко всьому можна адаптуватися, навіть несмотря на условия війни. Ми ще сильно маленькі, нам 3 тижні, ми з кімнати тільки особо не виходимо. Кімната і прогулка. От так от. Коли завершиться війна, пара планує залишитися у Запоріжжі та одружитися. А це Людмила Шавкун. Жінка також мешкає в Січовому колегіумі. 69-річна переселенка з Мар'їнки розповідає, евакуювалася до Запоріжжя торік 18 квітня. Каже, до цього 1,5 місяці ховалася від обстрілів у місцевій школі. В темноті сиділи при свічках, утром чай, ввечері чай, в обід там щось ми могли зготовити, якийсь суп. Коли нас бомбили школу, нас зразу вивезли вранці, 5:30 ранку. Ми під мінами бігли. Я взяла сумку. Вона мене 8 років стояла біля мене. Сумка, документи і там, що таке необхідне, передіться. Ось цими віщами і приїхала. Ну, дай Боже, що тут нам люди помогли, дуже Запоріжжя, дуже помогли. Людмила Шавкун каже, у рідному місті мала 2 хати. Втім, російські військові залишили її без житла. Жили мої діти, син з невісточкою і 3 діточок. А я їм цю хату віддала, що ми построїли. А в мене батьки, які померли, в них осталася хата. Я туди перейшла. Нема, ні той хати немає, ні той хати немає. Погоріло все. Я сама лічно бачила це. Кожна людина живе, хоче щось залишити своїм дітям, своїм внукам. А тепер нема нічого ні в них. Як далі жити? Загалом у спеціалізованій школі-інтернаті «Січовий колегіум» мешкає 146 переселенців, розповідає директорка навчального закладу Валентина Єршова. За словами жінки, перших людей заклад прихистив 16 квітня минулого року. Приїхали вперше до нас люди із далекого Донецька, Мар'їнка, Волноваха, Курахів. Пізніше, через декілька днів, почалися надзвичайно такі тривожні події в Гуляйполі. Гуляйполе, Малинівка, Рівнопілля, почались там дуже серйозні військові дії і декількома прямо автобусами великою кількістю людей привезли до мене. Ну, зразу, мабуть, було 87 чоловік. Це були люди похилого віку, мами з дітками, діток майже біля 40 від 1 місяця і до 16 років. Переселенці живуть у 2 корпусах Січового колегіуму. Для них працює пральня та їдальня. Коли вони приїхали, їм умови не ставили зразу. Це був якийсь перший період, треба було зразу облаштуватися. Потім був якийсь час, вони повинні були знайти собі місце. Але у зв'язку з тим, що це все літні люди, що це все мами з дітками, у них такої можливості просто не було. Ми живемо вже однією громадою, однією сім'єю майже рік. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.